Привіт! Малюємо квітуче дерево. І для того, щоб було видно, що воно квітуче, нам треба показати, відірвати, да, щоб на білому було видно. Тому малюємо блакитне небо. Розмиваємо гарненько. Вода, ніби вітер задув, тому я, бачите, як. Подивіться на динаміку, на ритм, як я направила. Далі, дивіться, як я держу пензлик. От вам і хмарки. Розмиваю, бо вже висохло. І можу тут навіть трошечки насиченіше. Знову. Так. Так. Тут, де в мене буде темні місця, я одразу запускаю блакитний. Зону тіні. Так. Далі проробляємо. Ви не бачите. І що ми робимо? Намочили чистим пензликом. Дивіться, що я роблю. Розмиваю і просто залишаю такі уривки, щоб воно було як хмарки. Ось так, нічого складного. Трошечки вам зменшу, щоб було краще видно. Далі. Хай сохне. Ага, ще я тут не запустила. Вот так. Крапочки, щоб. Далі. Мені треба, так як в нас весна, я відступаю від синього неба. Роблю лимонним. От тут дивіться, тут у нас теж так пройде. Лимонний, салатовий, зелений тінь. Да? От і тут я так лимонним. Далі йде салатовий. Кольори дружать. Тут можна навіть. Кольори дружать, гарно зливаються. Може, не такий густий концентрат беріть, як я. Зелений. Кольори дружать, зливаються. Я не повертаюся туди. Вони самі собі вирішать.
як буде гарніше. Дозвольте акварелі вашій робити чудо. Це прекрасна техніка. Так. І тут уже буде холодний. Ну, надто ж такий смарагдовий, ні, краще вже синій. Я там взагалі фіолетовий поклала, ну, тобто там літо, там було зелене дерево. Якщо у вас буде гарна акварельна, акварельний папір, професійний, кольори не будуть вибілюватися, бо в цій папці для акварелі, що я купляла, виробник поклав там таку речовину, що краски сідіють, так як волосся сідіє. Так. У нас є. Можемо навіть тут трішечки фіолетового. Бачите, щоб була динаміка? Я просто провела, а воно там розповзеться і буде гарно. Так, можу взяти, якщо ще тут мокре, пензлик такий більш пружній, візьму зараз це синій, вибачте, фіолетовий. Якщо ще тут мокре, то можна показати. Не, воно вже в мене не дуже мокре, але по такому принципу можна зробити квітуче дерево. Потім я ще білим там можу. Якби. Давайте. Теж тут лимонний, але так, не лимонний, а фіолетовий. Показує, що нібито цей кущик сливами ранніми зацвів. Так. І знизу, звичайно, тут тінь зроблю фіолетову, падаючу. Опа, ох, як жорстко. Буває. Не біда, воно розповзеться, буде все супер-пупер. Далі, давайте. Перейдемо до храму. Я показала, що сонце відти. Звідси показуємо світлі частини на нашій церкві. Беремо або жовтий, або охрий. Я спеціально там дітям, в принципі, показала жовтим, тому що, щоб видно було з задньої парти. Бо вони охри сприймуть як коричневий, і не всіх є, не у всіх дітей є охрий відтінок, хто з якими красками приходить на заняття. Так. Охрий. Такий вже більш коричневий. Тут. Можемо навіть переходити у темніший.
Тому що як, по яким правилам малюємо? Кожні 2 квадратні сантиметри ми вводимо новий відтінок. Так. Тут уже почнемо з цього, там ще потім тінь зробимо. Темніший набираю. І густий мені треба концентрат, тому я так довго колупаюся у фарбах. Так. Знову темний коричневий, він в мене висохший, такий густий. Так, і будемо вже в нього вводити синій відтінок. Тут посерединці хай буде такий коричневий, а там так, синій. Візьміть собі тонкіший пензлик, якщо вам важко. Ну, очевидно вам. Ой, воно тут не зовсім тут. Це було... Сині такі, як смарагдові, мені треба було взяти інший відтінок, я його зараз добавлю. Так. Фіолетовим зроблю тінь тут. Ой, яка темна. Надіюся, воно висвітлиться. Тут. Так, тут. Глибину. У віконечках темним. Дивіться, щоб у вас там не розтеклося. Добре? Так, тут підправлю трошечки. Тут мені треба було такий фіолетовий поставити. Може, у вас камера показує, що воно чорне. Не знаю. В зоні тіні я просто покажу. Воно потім все стане на свої місця. Розтечеся. Вон тут я навіть трішечки підмочила, бо в мене там висохло. Якщо у вас розтікається, то все окей. Якщо щось не так, я зверху білим виправлю все. Так. Коричневий. Ой. Так, не знаю, як вам видно, але я тут додаю в коричневий і синій, і фіолетовий,
і які лише відтінки у вас там є. Тут точнісінько такий колір, бо стіна відвернута від сонця. І те ж саме, у нас та ж сама стіна така же. Цього ж відтінку треба зробити от тут. Прямо перекрию ту темну дірочку для вікна. Так, злили два кольори. Малюємо акуратненько. Візьму трішечки фіолетового. Я навіть не включила це. Зараз вам включу світло. Сподіваюся, краще буде видно кольори. Верхівку намалюєте собі таку, яку самі забажаєте. Якщо мокре, то можна показати. Там не розтеклося. Нічого страшного. Не розстраємося. Опа, світло виключилося. Ще раз покажу глибину. Тут темніше. Просто коричневий. Можна навіть сюди пустити цей фіолетовий. Відси хай затікає. Колір буде цікавіший. Так. Хай кольори між собою подружаться. Тут зроблю темніше. Так, обходжу. Вікна можуть розтектися. Не біда. Так. Тепер би взяти тонкий пензлик. І цим же самим відтінком прописати. Опа. Товсто. Ну, не біда.
Тут зроблю гостріше, бо я там і спортила. І темним зроблю. Ось тут я взяла фіолетовий, не знаю, як він у вас там. То не чорний. Майте на увазі, чорним я ніколи не користуюся. От так. І тут я би зробила, ох, хотіла зробити темніше, але воно вийшло дуже темно. Не біда. Оце теж був фіолетовий. Крапочки в зоні тіні. Тут декілька. У мене твердий пензлик, синтетичний. Він робить швидко. Так, доріжка. Доріжка в нас теж буде від такого жовтого, такий якийсь охрий жовтий, і до охрого, і до синього, бо там уже тінь, да? Більше води. Я розмила краї навмисно для того, щоб вони стеклися. Візьму білий. Попробую показати. Цвітіння. Потім витрите зайве від олівця. Отак, минулий раз ми малювали дерево на темному папері, на крафтовій такій бумазі. А тепер, і то було, із темного ми йшли до світлого, а тепер від світлого до темного. В любому випадку всюди, я зараз покажу, що там у нас, порівняємо. Ой, секундочку. От дивіться, різниця цього дерева. Бачите, тут я ще прописувала глибину. Точнісінько так, фіолетове. І тут. А тут мені треба буде просто білим правильно показати. Десь не десь. Приближу вам чуть-чуть. От так. Все, дякую, що були зі мною. Дякую, що підписалися. Дякую, що пишете вдячні коментарі. Все, пока-пока. Скоро весна. Всім привіт.